Масована атака знову відбулася на Україну. Цієї ночі, цього ранку, 81 пуск зафіксували. Про це повідомив Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил, у себе в телеграм-каналі. Він описав, власне, ті види ракет і дронів, які летіли на Україну. Зокрема, 6 кинжалів. Це дефіцитна для Росії ракета. Запустили 6 разів її по Україні. І, власне, будемо аналізувати, чому. Чи це означає якийсь певний дефіцит, чи новий етап? Я не знаю, як це розуміти. Михайло Жирухов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Михайло, мої вітання. Доброго ранку. 6 кинжалів. Чесно, я не пригадую, чи була така кількість саме кинжалів за останні масовані атаки. Власне, це і буде перше питання, чи вони так багато випускали по нас кинжалів? І друге, яка тактика, для чого це? Тому що це ж дефіцит, наскільки я розумію, для росіян самих. Ви абсолютно праві. За все широкомасштабне вторгнення, за моїми даними, було використано всього 3 кинжали. І то це було по цілям таким дуже важливим стратегічним для росіян. Це була Вінниця, це була Львівщина. Там були реально цілі, по яким росіяни випускали. Зараз вони випускають кінжали із-за підсилення нашої системи ППО. Ці кінжали, на жаль, зараз нам нічим збивати. Тому кожен пуст такого кінжалу – це 100% враження цілі. І це означає, що росіяни розуміють, що їх пуски не 100% ураження. І тому вони і екзотичну зброю використовують. Тому що, наскільки є відкрита інформація, цих кінжалів всього пару десятків в Росії було на 2022 рік. А вони їх виробляють? Так, вони виробляють їх самостійно, але там велика кількість іноземних комплектуючих. Я не знаю, чи змогли вони налагодити сірий експорт таких комплектуючих. Там перш за все електроніка. Ну, за цей рік, наприклад, він не були дані про те, що їм вдалося нові ракети зробити саме кинджал? Чи не маємо такої інформації? Вони дають тільки загальні цифри ракет виробництва, не розбиваючи їх по типам. Ну, це зрозуміло, в умовах війни це секретна інформація. Вона і в мирний час секретна, а зараз тим паче. Думаю, можливо, розвідки нам щось трошки десь дали інформації. Я так розумію, що це певна підготовка до якогось нового етапу ракетного терору України. Чи все-таки це реакція на те, що ви кажете, на посилення української протиповітряної оборони? Вони розуміють, що є певні пріоритетні цілі, куди треба точно бахнути для них, а звичайними там ракетами, якими там «Калібр» чи «Х-101», вони це зробити не можуть. І вони намагаються робити це зараз, поки не прийшли «Петріоти». Тому що чисто теоретично патріоти можуть перехоплювати кінжали. Звісно, що це теорія, на практиці це ніхто це не робив, але є у росіян розуміння, що коли з'являться патріоти, навіть кінжали можуть бути безполезні, скажімо так. Я зрозумів. Я наших глядачів лише закликаю, що користуйтеся моментом, поки в нас фахівець в ефірі. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в чат, будемо їх обговорювати. Давайте пройдемося, власне, по тій інформації, я вас попрошу, який оприлюднив Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил. Він надав перелік тих ракет, які летіли по Україні, 81 пуск. 28 крилатих ракет Х-101, Х-555, 20 пусків калібрів. Це, в принципі, те, що звикло летить, і те, що ми збиваємо. Я правильно розумію? Х-22, на жаль, теж дуже важка ціль. А чекайте, це потім. Х-22 ми залишимо на потім. Я маю на увазі Х-101, Х-555 і калібр. Це можемо збивати, це дуже важко, наприклад, але цієї ніч під Прилуками Чернігівська область Х-101 була збита. Добре. Тепер те, що ви кажете. Х-22, оця ракета-вбивця, величезна, стара і руйнівна. Не можемо збивати її?
Ні, аеробалістична траєкторія і величезна швидкість, там до 4 махів, і, на жаль, нам її зараз бивати нічим. Але вона має одну дуже погану для росіян ваду, вона не точна ракета, тобто ураження цілей тих, які вони запланували, воно, не відбувається. Там величезний розбіг до 500 метрів. Це дуже, дуже багато для такої ракети. Я так маю підозру, що ця саме така ракета була в Золочівському районі на Львівщині зараз. Та, на жаль, там загиблі. Просто посеред житлового кварталу впала ця ракета, вдарили росіяни. Кинджал ми обговорили. Тепер щось для мене нове, але може і не нове. 8 пусків було зафіксовано керованих авіаційних ракет Х-31П і Х-59. Це що таке? Це ракети тактичної авіації невеликої дії, але це такий собі аналог американського Харма. Протирадіолокаційні ракети, тобто таким чином вони намагаються працювати по системі ППО, по радіолокаційним станціям, які починають працювати при масованому нальоті і атакувати їх. Але ці ракети мають невелику дальність, і це можливо тільки на прикордонних областях. Я маю на увазі, перш за все, Сумська область, Харківська, Миколаївська, Одеська. Ось саме там, наскільки я розумію, були ці пуски. А тільки по ППО вони працюють, чи вони можуть з цих ракет стріляти фактично в будь-що? Чисто теоретично ці ракети мають можливості працювати по наземним цілям, але це досить неефективно використовувати настільки дорогі ракети по наземним цілям. Тобто це така ж ситуація, як з зенітними ракетами С-300. Вони можуть працювати по землі, але для них це нетипове використання. Ну і 8 шахедів двох типів, 136-131. До речі, шахедів якось не такими дрібними кубками їх запускають. Це про що може свідчити? Чи ні про що взагалі не кажеться? Перш за все, це свідчить про те, що наші військові змогли знайти протидію для шахедів. Тобто була організована система попередження, були організовані мобільні зенітні групи з великокаліберними кулеметами, з ПЗРК, які звели нанівець практично загрозу від шахедів. Тому шахеди зараз використовуються ними для того, щоб виснажити нашу ППО, не більше. Влучань шахедів останні декілька масованих нальотів практично не було. Так, зрозуміло. Тепер питання трошки від глядачів. Від яких ракет рятує залізний купол? Несподівано. Залізний купол проєктувався для захисту від ракет «Град», які запускають палестинські бойовики, і тому він діє на такому досить невеликій дальності. І прикриває досить таку невелику площину, тому що Ізраїль маленька країна, і тому їм не потрібно було розробляти таку систему, яка прикривала би, скажімо, там таке велике місто, як Київ, розбросане на двох берегах. Тому ця система може прикривати виключно якісь точкові цілі. Так, наприклад, американці планували використовувати для прикриття Вашингтону, виключно Вашингтону і урядового кварталу. Так, я лише глядачів попрошу в чаті, нам не треба звітувати, скільки ракет прилетіло у ваше місто. Ви ще давайте фотки почніть нам слати. Припиняємо це. Сумська область, інформацію видаляємо, що куди прилетіло. Для цього є Генеральний штаб. Так, тут з вами дискутують, чи справді ми не можемо збивати ракети Х-22. Наводяться якісь прізвища якихось людей. Я так подивився, що це якісь російські експерти. Тому до побачення, російські експерти нам абсолютно не цікаві. Пішли далі. Я правильно розумію, якщо підсумувати з оцими кинджалами, що вони тепер мусять пріоритизувати собі, що для них важливіше, яка ціль для них є найважливішою, відповідно, туди й гатити, по суті?
Враховуючи кількість цих кинжалів, абсолютно точно, що вони зараз будуть дуже ретельно відноситись до вибору цілей. Я не знаю, починаючи з жовтня, намагання знищити енергетичну інфраструктуру, і воно продовжується. Зараз було пошкоджено 3 електростанції, але вони всі мають резервні лінії, і дуже швидко це буде відновлено. Тим паче, що ми зараз пішла західна допомога по цьому напрямку. Не зрозуміла поки ситуація, які у них будуть пріоритети. Так, добре, ми не будемо тут дискусії в чаті, від кого інформація, від мами, від батька. Просто є генеральний штаб, наголошую для наших глядачів. Я просто мушу паралельно ще спілкуватися з нашими глядачами в ютуб-чаті, і зі мною зараз ведуть дискусії, що інформація про прильоти – це від моєї мами. Та від мами, від батька, від сестри, від кума, свата – це неважливо. Давайте не публікувати те, що не треба зараз публікувати. Для цього є генеральний штаб. Я вам вірю, що ці прильоти, можливо, і є. Але це не привід цю інформацію зараз поширювати. Йдемо далі. Нічна все-таки ця атака була, нічно-ранкова, скажімо так. А нагадайте мені, будь ласка, масовані ракетні атаки затемно, вони робили раніше такі якісь змішані з шахетами, з кінжалами, з ха різноманітними і всім іншим? Абсолютно ні. Вони робили спочатку нальот шахедів, потім був нальот ракетний. Але ракетний не такий мікс. Як правило, використовуються або ракети авіаційні, які запускаються з повітря, або їх підсилювали калібри, які запускаються з акваторії Чорного моря. Ось таке, що ми бачимо зараз, це означає, що вони змінюють тактику. Вони планують більш точково працювати, і працювати, я думаю, що це буде по виробникам, по генерації електроенергії. І дуже загрозливо те, що Запорізька АЕС лише зараз знаходиться в стані блекауту. Це шостий раз за широкомасштабне вторгнення, але чисто теоретично це може бути небезпечно. Так, 10 днів Енергоатом про це офіційно повідомляє, що треба відновити це електропостачання, з'єднати з українською мережею. Йдемо далі, власне. Я так розумію, що тепер нам треба про всяк випадок в день трошки висипатися, тому що ці нічні ракетні атаки можуть відбуватися якраз, темну пору я маю на увазі, нові. Чи це буде прогнозуватись така історія? Подивимось. Я не думаю, що нальоти будуть виключно тільки в нічний час. Я думаю, що вони будуть експериментувати. Зараз будуть нальоти і в день, і вночі, і для того, щоб виснажити і населення, і систему ППО. Але ночні, так, вони будуть, перш за все, очевидно, що вони будуть в пріоритеті. Такі масовані атаки, вони нас можуть застати зненацька? Чи ми бачимо підготовку до них, що там щось стягується, перебазовується, злітає і все інше? Навіть якщо вони, наприклад, захочуть знову кинджалами стріляти. Ми маємо час, там, умовно кажучи? Військові мають час. Буквально вчора було відомості від Міністерства оборони України, що носії калібрів вийшли на стартові позиції в Чорному морі. І найближчим часом буде масований ракетний удар. Крім того, була інформація про перебазування стратегічної авіації. Тобто ці ракети X-22, вони привозяться літаками військово-транспортної авіації і підвішуються перед вильотом, тому що там рідке паливо, яке неможливо, щоб воно знаходилось в ракеті десь дуже великий час, і тому їх заправляють тільки перед вильотом. Зрозуміло. Я ще, здається, пригадую, ми з фахівцями в етері говорили, що воно, це паливо, доволі токсичне, і воно вилазить боком самим росіянам, тим, хто займається безпосередньо, заряджанням цих ракет, даруйте, так по-цивільному скажу.
Так, від цього паливо європейці і американці, вони відмовились вже дуже давно, саме за токсичності для технічного персоналу. Для Радянського Союзу і для Росії це невелика проблема. Змінювати персонал можна хоч два рази на тиждень. І ще попрошу наостанок ситуацію фронтову охарактеризувати. Маємо якісь зміни впродовж цього тижня? На жаль, зміни маємо і маємо дуже негативну тенденцію. Зараз багато уваги ЗМІ прикуто до Бахмуту, але ситуація під Авдіївкою. Ситуація в районі Кремінної, вона теж погіршується, на жаль. Росіяни вигризають нашу оборону, і Авдіївка взагалі, такі авіаційні удари 500-кілограмовими бомбами, і її теж охоплюють, як і Бахмут. І там вже така ситуація, вона не менш критична, ніж на Бахмуті. В той же час росіяни дуже вагаються, і основні сили вони зараз в бій не кидають, вони очікують наступу Збройних сил України, але не знають, на якій це буде ділянці, і тому не можуть кинути додаткові сили ні на Бахмут, ні на Авдіївку, для того, щоб мати стратегічний успіх, я маю на увазі повний прорив конкретної ділянки фронту. Дуже вам дякую за вранішній аналіз. Михайло Жирохов, військовий експерт, з нами був на зв'язку.